Коловорот історії усе повторюється, як і 100 років тому. Війна починається з маленької країни, про яку ніхто і не чув. А у жорна війни втягуються всі надмогутні імперії, усі проти всіх. Австрійці мстяться за вбитого кронпринца, французи ненавидять німців, османи готові вбивати всіх, хто не з ними. Росіяни кинулись захищати руський мір в Австро-Угорщині. Європа нині згадує Першу світову. 100 років тому у Старому світі розпочались активні бойові дії за участі армій Франції, Великої Британії, Росії, Австро-Угорщини, Османської імперії та Німеччини. І тепер лідери тодішніх країн-союзників і країн-противників зустрілись у бельгійському місті Л'єж, яке прийняло на себе перший удар війни. Там працює наша колега Ольга Кошеленко. Олю, власне, добрий день. Скажіть, будь ласка, жодного ветерана Першої світової вже не лишилося. Чому, власне, політики так переймаються цією маловідомою Першою світовою війною? Руслане, не можна сказати, що вона для європейців є маловідомою. Це ми про неї дуже мало згадуємо. А у Європі меморіальні заходи тривають скрізь. Сьогодні вони відбуваються і в Великобританії, і в Франції, і в Бельгії. Звичайно, тут місто Л'єж стало центром святкувань, адже саме воно 100 років тому першим прийняло на себе удар ворожої армії. Німеччина через нейтральну на той час Бельгію збиралася напасти на Францію. І от сьогодні, тут, от на цьому самому місці, де перебуваємо ми зараз, зібралися нащадки практично усіх учасників країн-учасниць Першої світової війни, монарші особи Бельгії, президент Франції, президент Німеччини, королівська родина Великобританії, загалом лідери понад 50 країн. Примирення як єдине можливе завершення усіх воєн та повторення вже добре засвоєних уроків історії. Ось заради чого затіяли ці урочистості. Усі представники країн символічно прикріплювали білі троянди до спільного вінка на знак пам'яті про жертви тієї війни. Лише серед військових це 10 мільйонів загиблими та 20 пораненими. І нині це спільні жертви. Росія, як відомо, початок Першої світової війни відзначила у гордій самотності. Президент Путін висловив промову про непомірні амбіції деяких лідерів країн та агресію, що породжує лише агресію. Дуже правильну промову, до Європи його тепер не запрошують. Тут тональність виступів трохи інша. Примирення та неповторення помилок минулого. І принц Великобританії Вільям, і президент Франції Оланд у своїх виступах торкалися історичних паралелей, у тому числі в контексті сучасної України. Події в Україні свідчать про те, що нашому континенту погрожує нестабільність. Мир, яким ми насолоджуємося як союзники і партнери, означає не просто відсутність кровопролиття, це щось значно глибше. Як ми можемо лишатися нейтральними, коли люди неподалік Європи б'ються за свої права, за територіальну цілісність? Як ми можемо лишатися нейтральними після того, як в Україні збили пасажирський літак? Європі слід бути активнішою, тому що мир ніколи не певний. Він вимагає пильності. Урочистості тривають у Л'єжі цілий день. Сьогодні місто фактично на такому осадному становищі. Городянам рекомендували не виїжджати у середмістя на власних автомобілях, бо скрізь кордони поліції. Але ці незручності цілком компенсуються тими видовищами, які сьогодні можна спостерігати. Це і паради ретро-автомобілів, і костюмовані вистави, і масштабне авіашоу, яке сьогодні можна було бачити не лише на вулицях Л'єжа, але й просто із власних балконів. Руслане. Дякую, Олю. Ольга Кошеленко з Бельгії про уроки історії та початок Першої світової війни.